Гол подолянина Олексія Колесникова, забитий на 69-й хвилині матчу, став доленосним для хмельницького клубу. Він приніс Поділлю перемогу в завершальному 34-му турі другої ліги чемпіонату України з футболу і дозволив команді зіграти серед професіоналів у новому сезоні. Я благодарен команді, все-таки нужный результат. Сьогодні грали на результати, на установки, я тебе говорив, красота ігри отошла на второй план. То, що ми планували, ми добились. Ми оставили команду согласно регламенту у второй лиге. Якщо болельщики будуть мати можливість ще один чемпіонат смотреть команду. Утримати за собою право продовжити виступ у професійній лізі, кажуть, в Поділлі, було непросто. Та на легку гру в клубі не розраховували від початку сезону. Звісно, нам складно буде виступати. Але ми не боїмося, ми готові ко всьому, ко всяким неожиданностям. Ми вибрали свою стратегію розвитку. У другій лізі чемпіонату України з футболу Поділля стартувало торік в липні з перемоги над Миколаївським суднобудівником. Підтримати команду, яка повернула професійний футбол на Хмельниччину, прийшли близько 5 тисяч вболівальників. Після вдалого старту в клуба було 5 поспіль поразок, нічия і знову низка з 5 невдач. Перемогу Поділля святкувало в жовтні, коли зіграло з Івано-Франківським тепловиком. Було не так уж і трудно. Суперник багато дозволяв грати. Моменти у нас в цій грі з'явилися. Хоть у нас їх буває в обрез, а в цій грі нас, я думаю, поперло, прорвало. І повезло, ми хотіли дуже виграти, давно не побіждали. І от прервали цю, можна сказати, чорну полосу. 2016 рік клуб завершив виїзною поразкою, програвши в листопаді Запорізькому «Металургу». Загалом торік у другій лізі клуб награв на 15 поразок, 3 перемоги і 1 нічию, посівши останнє місце в турнірній таблиці змагань. Десь не по грі поступалися, десь не вистачало досвіду, але, як то кажуть, команда непогана. З такими командами, як там Рух, Вінники, Мир, Горностаєвка, Кремінь, Кременчук, і там і багато-багато можна перечисляти, дуже тяжкувато боротися. Більш досвідчені футболісти, фахівці, тренери, нам трошечки не вистачає, як то кажуть, і досвіду, і всього. А так, я думаю, що це наше місце на сьогоднішній день. В середині березня Поділля поновилося в другій лізі чемпіонату України з футболу. Конечно, надо вырваться с последнего места. То, что у нас молодая команда, это понятно, но тем не менее мы незаслуженно, я считаю, там находимся, поэтому мы должны доказать, что это не наше место. У 2017-му клуб награв в другій лізі на 4 перемоги, 3 нічиї і 6 поразок і завершив сезон на 14-17 позицій. Старт нового сезону в другій лізі чемпіонату України з футболу в Поділля запланований на 15 липня.